Майстрині на всі руки. Вони не лише лікують хворих, а й створюють на дозвіллі справжні шедеври. У доробку працівниць Центральної міської клінічної лікарні чимала колекція вишитих робіт. Вже не раз медики демонстрували їх широкому загалу, а нинішню виставку присвятили 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка. Кажуть, вишивання – то хобі та відпочинок для душі. Шукається завжди щось, якась віддушина в цьому житті. І от наші жінки, працівниці знаходять таку віддушину от вишивці. Це ремесло, яке передається нам з покоління в покоління, це наші бабусі вишивали, прабабусі. І ви самі можете побачити, що вишивки не тільки сучасні є в нас, а трошки і такі давніші. Звичайно, що після роботи приходиш, хочеш відпочити і знаходиш собі відпочинок, розраду вишивці. Різнобарвні картини, ікони та вишиті на тканині молитви. Представлені популярні нині серед майстринь роботи з бісеру, а ще національні вбрання, сукні та сорочки. Помилуватися на виставку прийшли як медичні працівники, так і пацієнти. Останній такій культурній ініціативі дуже раді. З нагоди свята 200-річчя Шевченка багато працівників, бачите самі, вклали дуже багато, ну, вміють вишивати красиво, не лише вишивати, а, як кажуть, лікувати. І дуже велике спасибі весь всьому персоналу лікарні. Потішити своїх пацієнтів такою красою медики обіцяють ще не раз, тим паче, що постійно підвищують рівень майстерності, обмінюючись між собою досвідом та порадами.